до дискувати. Мета заходу нагадати, по-перше, про терористичну державу, таку як Росія, яка цинічно вбила азовців в Оленівці 29 липня. По-друге, нагадати про те, що у нас дуже багато бійців, особливо полку Азов, зараз знаходиться в російському полоні, і про долю яких ми багато хто не знаємо взагалі, в яких вони умовах знаходяться і що з ними відбувається. Тому нам потрібно нагадати як українцям, так і всьому світу про те, що у нас дуже багато військовополонених, яких чекають вдома їх родини. Увага! На старт! Марш! Ну, в першу чергу, тому що хочемо підтримати наших бійців, ми знаємо, як їм важко, і навряд чи вони нас побачать і не знають, що тут відбувається, але ментально і морально ми всі з ними. Ну, тому за них всі вийшли. У нас в Азовсталі знаходилось дуже багато побратимів, мій брат. Справа в тому, що моїх знайомих, друзів, син зараз в Оленівці, в полоні. І я не знаю, як їх підтримати, бо ми просто всі безсилі і тільки єднанням. І показати, що ми всі разом. Сюди, там, Варправочка. Україна! Україна! Що ми разом з хлопцями, які зараз у полоні, і я вважаю, якщо їм було складно там, то нам тут не менш складно пробігти 3 кілометри сьогодні, навіть вдвох. Ми вирішили долучитися до цієї акції, аби продемонструвати підтримку громадян, підтримку суспільства, що ми підтримуємо наших захисників, що ми вимагаємо правосуддя, ми вимагаємо справедливості. Ми маємо бути почутими, Україна має бути почута для того, аби в кінці кінців визнати Росію як державу-терориста і аби ці сволоти поплатилися за все зроблене з нашими захисниками. І найголовніше, ми вийшли в підтримку того, аби наші хлопці повернулися додому якнайшвидше.